Його очима весь світ бачив прифронтовий Маріуполь. Останніх років світлини воєнкора Сергія Ваганова потрапили в рейтинги найкращих у світі. За 20 днів блокади міста він не зміг зробити жодного фото, але вирвався з цього пекла. І нині, втративши уже другу свою домівку, спочатку у Донецьку, потім у Маріуполі, дістався Ужгороду. Главним лакомством там було... Кипяток просто с утра. Помогали друг другу, как могли. Соседка нам давала морковку, мы эту морковку терли на терку, ели два дня. Він вибирався із Маріуполя 4 доби. Через численні блокпости окупантів Сергій віз весь свій фотоархів за 25 років. Розумів, наскільки це ризиковано, але лишити не зміг. Їм достатньо було в Гуглі забити мою фамілію, і я пропав би навсегда. І пострадали би весь екіпаж моєї машини. Ми проїжджали мимо розстріляних гражданських машин, я бачив куртку окровавлену. Колись він працював лікарем в Авдіївській лікарні, потім 20 років фотографом у Донецьку. Ось такими були його останні світлини там у 2014-му. Покинувши у Донецьку квартиру, Ваганов утік до Маріуполя. У своїх численних фото він закарбовував хроніку тоді ще неоголошеної війни. Ну, ви говорите, провокації, самі стріляють, обвиняють. Ну, от на кого це діє, як ви вважаєте? От... Ну, необхідно ж давати пищу для населення, мирного населення, яке залишилось там. Ось ця світлина Ваганова потрапила до рейтингу найкращих фото «Гардіан» за 17-й рік. На ній боєць під Маріуполем відтискає замість штанги міну 122-го калібру. Нині Сашко боронить Київ. 4 години безперервного вогню. Тоді, у квітні 18-го, коли ми фільмували ці кадри, Маріуполь саме відбудовувався і розквітав. Ти замітила, да? От люди на війні більше обнімаються. Зараз ці пляжі у чорному диму. Рашисти гатять сюди з кораблів, а місто у повній облозі. Я 4 роки працював на війні, і це було важко. Але те, що ми пережили за 20 днів блокади і це бігство без шансів, без планів, без гарантій. Ну, залишатися там не можна. Його висотка у Маріуполі розтрощена. Він втратив уже другу свою домівку. У 63 роки Сергій знову утікач від російської агресії. Лікує в Ужгороді астму і живе одним днем. Гуляємо по місту. Сьогодні ходили в ліс, робили аутоарт-терапію, гладили дерев'я, дивилися в тихе небо, яке не взривається. Я можу плакати, розумієте, це все дуже важко. Сергій пишається незламністю українських бійців, які всі ці роки були героями його світлин. І вірить, знову фотографуватиме Маріуполь – український, вільний та відбудований. Марія Малевська, Світлана Ковбиця, «Факти», ICTV, «Єдині новини».